Інформаційний вечір на телеканалі «Аверс» триває, відтак його продовжує спецтема «Великий ефір» на нашому телеканалі у студії Вікторія Олещенко. Моє шанування усім глядачам, хто цієї вечірньої пори разом із нами. Політична осінь в Україні минає під знаком місцевих виборів. На цю пору уже оголошені зареєстровані списки кандидатів партій, які взялися до участі у перегонах. Ну, а відтак, власне, до 24 жовтня активно шукають собі прихильників у громадах. Експерти, своєю чергою, на основі аналізу пропонованих політичними силами кандидатур до органів місцевого самоврядування, презентують свої прогнози стосовно прийдешніх складів місцевих рад, ну і, відповідно, проблем і ризиків і щодо майбутнього місцевого самоврядування, і щодо самого процесу виборів, власне, його завершення і оголошення результатів. Окремі моменти оцього виборчого процесу, загалом все, що стосується підготовки і організації виборів. І, звичайно, у контексті децентралізаційних процесів будемо говорити у нашому сьогоднішньому ефірі і аналізувати разом із експертом у цій царині. Отже, Валентин Малиновський, консультант з юридичних питань Асоціації міст України, доктор політичних наук, професор ЛНТУ, студія Аверсу. Валентине Ярославовичу, доброго вечора, дякую, що завітали. Доброго вечора. Ну і перше, моє такого роду свого, ну я думаю, що то не запитання, ми з вами спробуємо, от, я навіть не стільки, мабуть, буду запитувати Валентину Ярославовичу, скільки аналізувати десь разом із вами, бо, направду, і для журналістів ця тема цікава і важлива, і ми багато про це говоримо, і так само аналізуємо, і для експертів у тім числі, звичайно, а тому вважайте, ну, можливо, навіть не опонентом, от, а таким собі співрозмовником. Дуже добре. Спасибі. Згоду вашу я отримала, тому давайте будемо розпочинати нашу розмову. До глядачів звертаюся. Якщо маєте запитання із приводу заявленої теми, будь ласка, телефонуйте. Ми спробуємо сьогодні з Валентином Ярославовичем максимально вичерпно відповідати на ваші запитання, можливе міркування, а можливо подискутуємо в ефірі. Ну і розпочнемо, знаєте, із чого? Фактично от останні дні вересня, так, вони принесли нам результати, відповідно, так, до рішень територіальних виборчих комісій, обласних виборчих територіальних комісій, зареєстровані, так, списки політичних партій, списки, відповідно, по округах, так, загальні списки партійні. А ще, Валентине Ярославовичу, ми пам'ятаємо, у нас же ще є кандидати на посади, відповідно, голів громад різного рівня, так. Ось, і мали вони часу, власне, оці зареєстровані кандидати, щоб визначитися, чи забирати їм оті свої там гроші, які вони внесли заставні, так, як кандидати, чи вирішили все-таки взяти участь у перегонах і залишитися, власне, у тих списках зареєстрованими. І, ну, фактично, на цю пору ми маємо офіційно оголошені, зареєстровані списки усі, так? Ось. І у цьому контексті, знаєте, у мене до вас запитання. Давайте спробуємо ми пригадати о той період, коли політичні сили тільки-но довідалися про те, відповідно до змін, так, які внесла Верховна Рада, що, власне, мають готувати вони оці списки не тільки за звичним таким собі сценарієм, відповідно до кількості виборців, а навіть там, де вони і не сподівалися. Тобто у населених пунктах, так, громадах, відповідно, ось від 10 тисяч. І оцей весь процес, ось, чому я хочу, щоб ми із вами пригадали ось от з цього моменту, так, от ту нашу підготовку до виборів, бо вона є дуже актуальною в тому сенсі, що, власне, якими є оті списки, так, кого із кандидатів запропонували, за тих будемо, по-перше, голосувати, а по-друге, якщо вони пройдуть до відповідних парламентів, так, наших місцевих громад, то, власне, вони будуть визначати життя тих громад на 5 років. Тобто тут стосується якості дійсно списків, по-перше, так, ну і відповідно кадрів, чи правильно і фахово підійшли, власне, партії до того, що вони нам запрезентували. Справді, у нас перед кожними виборами завжди змінюється законодавство виборче. І причому воно змінюється вже другу каденцію в липні місяці. Традиція. Точно така сама ситуація була в 2015 році, коли правила гри вже остаточно були зрозумілі в липні місяці 2015 року. Тепер та сама історія в липні 2020 року, тобто буквально за місяць до оголошення фактично виборів.
І відповідно ми, все суспільство переживає такий невеличкий стрес. Тому що це ж не лише стосується партій, які от мають чітко сформулювати свою політику, тому що незрозуміло було, чи партійні списки будуть після 10 тисяч, були пропозиції після 25 тисяч, Асоціація міст України, яку я представляю, ми пропонували після 90 тисяч вводити партійні списки. Тобто в тих громадах, де є 90 і більше тисяч виборців. Ну, ми надіялися, якщо не 90, хоча б 75. Так, було таке, так, і цифра 75 називалася. Аж 10 тисяч. Фактично, це було неочікувано, тому що така низька планка дійшла до сільських ОТГ. Фактично, у нас є громади, де сільські громади, де є більше 10 тисяч населення, і вперше, повторюю, вперше в історії всіх виборів місцевих, в сільських радах буде запроваджена виборча система з закритими, відкритими, з відкритими, вибачаюсь. Хоча це, ну, це десь, досить десь, так, десь дискусійне питання, логічна. Думаю, що ми про це поговоримо. І відповідно, в сільській місцевості, де ну, партії фактично осередків не існує, як такі, вони існують в кращому випадку на рівні району. І ось тут запроваджується виборча система з партійними списками. Що абсолютно непритаманне місцевому самоврядуванню. А взагалі місцеве самоврядування, за моїм переконанням, і досвід показує, що політики має бути там чим найменше. Тобто політика має бути на центральному рівні, на регіональному рівні, коли ми говоримо за обласну раду. Ось коли ми доходимо до конкретної громади, то тут партійна система, партійні всі ці політичні розклади, вони лише заважають діяльності органів місцевого самоврядування. І ну, коли ще ми говорили за районні центри там міста, то ще можна десь було зрозуміти, як було в 2015 році, в містах проводилися всіх вибори. То ось тепер в нас на Волині в двох сільських радах буде запроваджена ця система, що, на мою думку, негативно впливатиме на діяльність цих органів місцевого самоврядування. Я розмовляв навіть з сільськими головами, які теж були стривожені, тому що весь час була мажоритарна система, де кожен депутат мав відповідний округ, і ця система нормально працювала, депутати були закріплені, вони несли певну відповідальність, а таким чином сільська рада розвивалася досить так ефективно, оптимально. Тепер же, коли пройдуть по списками, то немає прив'язки до округу фактично, і депутати будуть керуватися в значній мірі не, скажімо, інтересами виборчого округу, а вказівками партійної організації з району чи з області. І ця позиція партійна може суперечити інтересам конкретних вулиць, кварталів, сіл, старостинських округів. Оце такий негативний чинник. І ми робили, Асоціація міст України, все, щоб цього не відбулося. На жаль, парламентарі прийняли такий закон. І коли ми говоримо вже за інші рівні, то районна рада і обласна рада теж повністю обираються за партійними списками. І чи були готові партії? Ну, в принципі, в нас за партійними списками вже обиралися районні ради, обласна рада. Тобто тут новації не було. Ми пригадуємо дійсно той попередні ці вибори. Були такі нюанси, що коли прийняли виборчі кодекс з грудні місяці, то встановили такі грошові застави. Ну, такі собі київські, я би сказала, так. Більшість партій не могли тих грошей знайти. Тобто це партії могли пройти, де олігархи могли вийняти з кишені, заплатити ці космічні гроші, там по 230 тисяч і так далі. Тобто всі в шоці були. І зрозуміло, що всі надіялися, що будуть внесені зміни, але деякі партії відразу якби загальмували цей процес, не брати участь взагалі в виборах, бо такої суми немає. І це саме стосувалося на посади міських голів, чим більше місто, тим більша сума. Тобто в цьому аспекті десь негативний був такий чинник стосовно діяльності політичних партій. Вже коли в липні ця грошова застава зменшилася, то партіям стало легше. Але все рівно на цих виборах, хочу зазначити, бере участь значно менше політичних партій, ніж на виборах 2015 році. Наприклад, в обласну раду брало участь в минулих виборах 15 політичних партій, а зараз бере 10 політичних партій. Так. Та сама ситуація в Луцьку міську раду.
Тобто навіть та застава, яка є, вона для декого не посильна, а інший аспект, чому менше бере участь партії, тому що деякі партії лише є на папері. Тобто немає осередків, немає постійних членів партії, і я вже не кажу, що немає іміджу, немає свого електорату, і ці партії взагалі відмовились брати партії. Причому такі партії, які є на всеукраїнському рівні, і у нас на Волині така строката історія, що деякі політичні сили беруть участь за партійними списками в окремих містах, районах, але не беруть в обласну раду, наприклад. Ось, беруть в Луцьку міську, в обласну не беруть. Десь беруть участь в Кам'янка-Ширському районі, десь беруть участь в іншому районі. Тобто там, де є десь трошки люди. Тобто політичної такої структурованості, те, що стосується по регіонах, є як декілька ви кажете, партій. Просто немає декілька всіх. Великих партій, які є на Волині, які вже є стабільні, які вже працюють не від виборів до виборів, а які вже мають таку 10-літню, 20-літню історію і мають осередки, вони беруть участь у всіх виборах. А окремі політичні сили, які з'явилися порівняно недавно, які так і не розбудували цю мережу, вони отака строката в них, на жаль. Тобто географія. Фактично, що встигли, те презентують. І ви запитали, пані Вікторія, який кадровий потенціал. Ну, деякі партії ходили і збирали людей, щоб заповнити партійні списки. І так і не назбирали цих людей. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, за обласну раду, класична політична обласна організація мала висунути 64 кандидати в депутати. Тобто є 64 мандати, які виборюються, і партію, такі, як я вже казав, які мають структури, все, там висунули 64 кандидати. Але є частина партії, які серед тих 10, де там 42 кандидати є. Тобто навіть не було змоги повністю заповнити списки. Той оптимальний список. І в результаті, що вийшло, що окремі райони не мають жодного кандидата в депутати. Угу. Якби ця партія, скажімо, от вона зайняла серйозну кількість місць, то б, знову ж таки, не були представлено ціла низка районів. Хоча вони беруть участь в виборах, але так як там не висунутий жодний кандидат, вони не можуть представляти ці райони. Тобто ось так стосовно кадрового потенціалу. Якщо говорити вже конкретно, хто в цих списках, то знову ж таки, я коли проаналізував списки окремих партій, то в деяких списках немає жодного діючого депутата. Так. От беремо партію, яка йде, яка сьогодні є в обласній раді, і дивимося всіх кандидатів, там немає жодного кандидата, який сьогодні є депутатом. І таких більшість партій. Тобто, що це відбувалося, що це відбувається? Питання, який кадровий склад. Що ці депутати, які пройшли за списками минулої каденції, або перейшли в інші політичні сили, або вийшли з фракції, або абсолютно вже втратили будь-який зв'язок з цією партією. І запитання, а який же був критерій відбору кандидатів на минулих виборах? Чи не є такий самий критерій і зараз цієї політичної сили, що поки пройде 5 років, в цій партії знову нікого не залишиться? Ну і, до речі, знаєте, те, що стосується ще партійності, я так само аналізувала, дивилася, так, є у нас списки партійні, Валентина Ярославовича, де навпроти партійності, так, кандидатів. Просто отак в рядочок, безпартійний. Тобто тут так само питання, і те, що стосується, як ви кажете, кадрів, якості, так, відповідно тих списків. Ну і, власне, що буде потім і як. Ось. Так, що потім буде. А потім буде, напевно, те, що було з окремими депутатами минулої каденції. Вони обираються за списком, потім вони кажуть, що ми фракцію не хочемо ходити. Але Валентин Ярославович, зараз трошки є механізм, зараз, ми переговоримо. Зараз є оцей механізм. Ось, цей механізм, хтось його боїться, але от, ну, якщо кандидат пройшов за списками політичної сили, ну, з точки зору моральності, з точки зору взагалі будь-якихось такого здорового глузду, ну як він має не війти в цю фракцію? Він має обов'язково війти в цю фракцію і представляти цю політичну силу, тому що він пройшов після того, як партія набрала більше 5%. Це основна передумова. Тому що якби партія не набрала 5%, взагалі би людина була б поза бортом обласної ради чи міської ради. Тому ось така історія, і те, що велика частина позапартійних чи безпартійних, це означає, що те, про що ми казали, тобто такого
серйозного кадрового підбору і не було. Тобто 5 років партія не зовсім ефективно працювала. Тому що якщо людина не член політичної сили, вона позапартійна, йде по цьому списку, це дуже часто випадкові люди, які попадають в партійний список за багатьма ознаками, лише аби попасти в відповідну раду. І там вирішувати свої власні питання. Не питання, які стосуються справді проблем області, району чи міста, а якісь власні інтереси. І партія, по великому рахунку, йому все рівно, яка партія. Коли ми знову ж таки проаналізуємо певних депутатів, назву так, чи кандидатів зараз, то ви можете побачити, що на кожних виборах той чи інший кандидат, що від інших політичних сил. А про що це може говорити? Це може говорити про те, що, скажімо, партія не виправдала сподівання певної людини, так? Чи... Ні, це трошки інше означає. Це означає, що людині партійна належність на 25-му місці. Тобто людині треба попасти в обласну чи міську раду. Вона дивиться, яка рейтингова сьогодні політична партія. Угу. І відповідними шляхами вона попадає в список, причому на дуже високе місце. Угу. А в певної партії немає вибору, бо ніби як і людина відома, так будемо говорити так. Ось, ну, ще певна, і список потрібно так заповнити. І ще одне, що він дивиться, от він є депутатом від партії, яка сьогодні втратила рейтинг. Він би пішов би знову від цієї партії, тому йому нема великої різниці. Угу. Але він дивиться, що ця політична сила сьогодні дуже має низький рейтинг. Вона не пройде 5% бар'єру. Він каже їм до побачення і йде в рейтингову партію. І так кожні вибори. Угу. Тобто в цьому випадку для людини немає значення політична сила. Йому треба бути в обласній раді. Чому бути, є багато причин. Ну і зрештою ми можемо говорити про те, що історію, скажімо, партійності кандидатів ми не зможемо відстежити по інформаційним тим матеріалам, які затверджені, які, скажімо, будуть. От для того, щоб там, скажімо, виборці могли ознайомитися із ними. Тобто це вже людям самим потрібно буде якимось чином так або пригадувати історію, так, ось відповідного кандидата, або самому десь от готуватися правильно до виборів, так, і до свого вибору, у тім числі і відповідати за нього. Скажіть, Валентине Ярославовичу, а от ця норма, яка запроваджена, ми до неї ще не поверталися під час жодних ефірів, ми намагалися десь так трошечки поговорити про це, але як ви вважаєте, от в цьому контексті, який от ви озвучили, от те, що ми проаналізували, оця норма імперативного мандату і відкликання відповідно голів, так, або депутатів, це для партій, які отаким чином формували свої списки, що не були готові, не мали своєї мережі, і вже що вийшло, те вийшло. Це для них буде добрим таким моментом стримування в одній фракції або відповідно дотримання однієї якоїсь партійної лінії, да, коли там ці кандидати будуть представляти відповідно інтереси тої політичної сили в парламенті громади там чи обласному, як там уже складеться, чи більше ризиків для самих кандидатів, потенційно, які можуть стати депутатами. Що це таке імперативний мандат тоді, якщо ми проаналізували, кому це допомога, чи це добре, чи це погано, і як можна буде цим скористатися, і хто найчастіше може цим скористатися? Виходячи з досвіду минулих каденцій, народні депутати внесли цю норму імперативного мандату, тому що ми вже говорили про це, що дуже багато депутатів переходили із тої фракції, від якої вони відійшли. Це в нас було також в обласній раді, в міській раді. І у нас були спроби такої відкликання депутатів в місті Луцьку за народною ініціативою. Правда, вони нічим не закінчилися. Mm-hmm. І я думаю, що ця норма, вона досить проблематична є. Вона досить проблематична, хоча її вписали. І знову ж таки, Асоціація міст України виступала проти імперативного мандату, тому що що партійний диктат не повинен превалювати над діями депутата. Тобто, бачите, тут є така суперечність. От депутат, він має виражати інтереси громади,
волю виборців. І як це поєднати з диктатом партії, коли оця воля виборців чи інтереси виборців суперечать наказам партії? Це дуже важко поєднати. І дуже багато депутатів, от вони, от таке роздвоєння було. Угу. Тобто він хоче голосувати там за певне рішення відповідної ради, яке йде на користь громади. Але йому вказівка, зібралась фракція перед сесією, не голосувати за це рішення. А він обіцяв виборцям, що він буде це робити, що він буде сприяти. І ось як йому діяти при голосуванні. Тобто, якщо він не хоче розірвати повністю відносини з керівником партії, з фракції, він голосує всупереч волі виборців. Але таким чином для нього нічого не відбувається, він далі є фракції, він все нормально, все працює, але тут дискомфорт. Я обіцяв виборцям одне, що я буду діяти в цьому питанні. Ось так, але зверху вказівка робити зовсім по-іншому. І це дуже часто приводило, що депутат, голосуючи все-таки на основі інтересів виборців, один, другий раз, третій, це приводило до того, що він змушений взагалі був виходити з фракції. Змушений, тому що ще одне голосування, але коли це набирає системного характеру, людина не може так працювати. Вона виходить з фракції, стає позафракційним, чи переходить взагалі в іншу партію, тобто де, скажімо, ці інтереси більш можна виразити і реалізувати на практиці. І цих випадків було дуже багато. Ось. Але це приводило знову ж таки, що політичні сили втрачали, фракції втрачали своїх членів, і фракції розвалювалися, і таким чином це негативно впливало на таку партійний розклад цих політичних сил в відповідній раді. І з іншого боку, було дуже багато випадків, коли депутатів просто переманювали. От, наприклад, обирається голова, міський голова, і в нього немає більшості. Якщо в міського голови немає більшості, це означає, що будуть заблоковані, фактично. Це означає, що міському голові реалізувати свою програму абсолютно неможливо. Тому що будь-які такі серйозні рішення, вони будуть блокуватися. Що робить міський голова? Або варіанти, або надає певні посади певним депутатам в міській раді, так, чи їхнім дружинам, чи родичам. Чи видаються якісь земельні ділянки, чи якщо десь бізнес є в якихось родичів, там купуємо, є сприяння. Словом. Тобто купляється такий депутат, і він відповідно вже також переходить з тої фракції, чи стає позафракційним, і таким чином міський голова, хоче він чи не хоче, він формує таку більшість. От така система, то що я казав, в місцевому середуванні. Наскільки партійність негативно впливає на оці всі аспекти. Валентине Ярославовичу, скажіть, а те, що стосується відкликання не депутата, а, скажімо, сільського, селищного, міського голови? От в цьому контексті, які загрози можуть бути, якщо, скажімо, до речі, хто може? Це означає, що ми говоримо про виборців, чи ми говоримо все-таки про депутатський корпус? Ми говоримо за два суб'єкти, які мають право відкликати. Це виборці за народною ініціативою і це депутати. Таємним голосуванням. Тобто, знову ж таки, система тут досить недосконала. І в нас вона привела до того, вона ж існувала постійно з міськими головами, що в деяких містах не було мерів міст. Угу. Тобто, коли опозиційна більшість є в міській раді, вони набирають голосів, їх не задовольняє міський голова, таємне голосування, і голова відправляється відставку. А якщо, скажімо, буде отакий прецедент і таке можливе, то яким чином тоді, скажімо, така громада може отримати свого голову? Це прописано законодавчо? Коли так. Відставка йде? Так. А ось тут починаються проблеми. Тому що та людина, посадова особа, яка стає ВО, виконує обов'язки міського голови, а це секретар ради, має 15-денний термін направити відповідне подання до Верховної Ради України. І Верховна Рада України повинна призначити дострокові вибори. Як це відбувалося, ми знаємо по місту Луцьку. Швидше, як це не відбувалося. Так. Тобто ми в місті Луцьку 3,5 роки міського голови не маємо на сьогодні.
тому що ті подання, які йшли в Верховну Раду, вони так і закінчились нічим. Тому що Верховна Рада, знову ж таки, політичний орган законодавчий, який з політичних мотивів вирішує, ось десь в якомусь селі ми призначаємо вибори, бо там нам воно не важливе, а місто Луцьк – це обласний центр. А більшість, яка в Верховній Раді, у них немає кандидата від цієї політичної партії, який би пройшов на міського голову. Тому ми не голосуємо. І живіть там собі поки що без мера. Я кажу мер, хоча це не офіційна назва, ми пропонуємо, щоб все-таки мерами їх називали. Ага. Ось. Асоціація міст України пропонує всіх. Луцький міський голова, скажіть, хто з журналістів навіть правильно це назве? Ну, ми намагаємося. Так, бо я постійно на цьому наголошую. Тому що голова Луцької міської ради, голова Луцька, мер, як тільки не називають, тільки не так, як треба. Бо офіційно Луцький міський голова. Ось. Тобто така назва каструбата і досить, яка не приживається в народу. Так само і інші назви дуже багато, бо я до термінології дуже так прискіпливо відношуся. Ось. Будемо мерами їх називати. Так ось, не призначається мер і чисто з політичних мотивів. Так ось та сама історія може бути і знову. Тому що оця, я вибачаюсь, процедура, коли мера можна зняти, депутати можуть його зняти, то немає, мали би бути відповідальності депутатів, да, в цьому випадку. Тобто, якщо йде на перевибори мер, то на перевибори хай йде весь склад ради. Ну, було б логічно. Тому що мера міста обирали, вся громада обирала. Громада відкритими, загальними, прямими виборами обирає мера. Угу. І тільки громаді треба надати право його звільнити, ну, достроково припинити повноваження. Якщо ж рада припиняє повноваження, мер йде на перевибори і склад ради йде вибори. Десь би мав би бути паритет такий. Ось. Ну, поки що так. Тому посада сьогоднішнього українського мера є досить така хитка і досить складна з точки зору політичних оцих розкладів. Він є політичною фігурою, одночасно він є і менеджером, тому що він очолює виконавчий комітет, відповідає за все. І при цьому, якщо не вдасться сформувати цю більшість, якщо її немає, то він постійно в підвищеному стані є. Тому така модель конструкція не досить є стійкою і оптимальною для ефективного управління. Валентине Ярославовичу, скажіть, а чому не передати повноваження виборів? Так, перевиборів, якщо раптом така ситуація виникає, так, для ЦВК. Чому Верховна Рада залишилася органом, який оголошує вибори? Пригадуйте, ми говорили з вами на цю тему, і це був би набагато простіший механізм, і не було отої політики, не було, бо ЦВК то все-таки зовсім інший орган. Ну, напевно, для того, щоб тримати на... Знову ж таки, так, ми повертаємося так, тримати, до політичних, знаєш, таких амбіцій. Тримати політичному гачечку, ще й місцеве самоврядування. Тобто ми законодавці, але ще ми дуже суттєво впливаємо на найголовніших осіб на місцевому рівні. Отже, ми навіть отут, навіть тут, в цій частині, не абсолютно хочемо відпустити місцеве самоврядування абсолютно у вільне плавання. Ми ніби так багато говоримо про це і про ту незалежність, але... От, здається, такий маленький нюанс. Він дуже залишиться. Характеризує відношення центральної влади до місцевого самоврядування. Дійсно, віддайте це центральній виборчій комісії, як це відбувається з першими виборами, як ми ОТГ обираємо. Без всяких проблем. Центральна виборча комісія призначає вибори без всяких політичних якихось мотивів. Вони відбуваються постійно, регулярно відбувалися, коли ми формували ОТГ. І ніяких питань тут не було. А отже, коли дострокові вибори, там, тут вже треба ось це віддати чомусь Верховній Раді. Для мене це, ну, причинами тільки що, в принципі, озвучили. Трошечки ще до практичного такого моменту хочу вас повернути, Валентине Ярославовичу. Я думаю, що і глядачам це буде цікаво, ну і, можливо, вони для себе багато що зрозуміють. Знаєте, чим цікавляться? Навіть і самі кандидати, оті, які є зареєстровані в списках. Угу. Знаєте, що запитують? Кажуть, а який список головніший? І що це? От там, де те, що ви казали, так, є загальний список, як приклад, наша обласна рада, так, склад її формується відповідно до 64, так, обранців партійні громади. На конференції затверджується. Затверджуються оті величезні списки у 64 максимально, ну і хто вже далі що зміг,
так, відповідно. От те саме стосується і, скажімо, списків до Луцької міської так, ради. До всіх, тобто все, що не візьмемо. Є оцей один список загальний, а далі є іще інший список. Так, територіальний список. Територіальний список. І відповідно до того територіального списку, власне, так, і буде формуватися отой виборчий бюлетень. І от ну цікавляться кандидати, на який список і куди їм зазирати, і куди дивитися, і яким чином тоді орієнтуватися виборцям. А далі ми ще обов'язково поговоримо про от і те, що стосується в контексті підрахунку голосів, бо це теж дуже важливо. Так, просто щоб люди розуміли, що це. Так, дуже дуже складна тут модель взагалі визначення, хто стане депутатом. Справді є два списки. Перший список, який формується на конференції партійній, йде з першого, перший номер, це фактично той лідер, який буде найчастіше в бюлетені, він буде звучати, і якщо партія проходить. Кажуть, в бюлетені він нульовий, ще кажуть, якщо таким він, чином. Якщо партія набирає 5 і більше відсотків, він гарантовано проходить. От гарантовано. Да, так, це гарантований перший лідер, який проходить, якщо партія набирає, проходить виборчий бар'єр. І в порядку вони визначаються там до скільки партія визначає. Далі ми знаємо, що територія відповідно міста чи області ділиться на виборчі округи. Так. Міську раду це 6 округів, обласну раду це 8 округів. І ось ці 64 депутати, візьмемо 64, угу, діляться на всі оці 8 округів. Відповідно, по 8, 64 на 8, по 8 кандидатів. Партія ще визначає ось цих 8 округах. І відповідно вони будуть зазначені, саме оці 8 осіб будуть зазначені в бюлетені. Тобто бюлетень, коли людина пройде в своєму округі, там буде бюлетень складатися з порядкового номера партії, згідно жеребкування, далі під цим прізвище ось цього першого номера, прізвище ми по батькові, а далі дві клітинки, де перша буде, йому треба голосувати виборцю за партію, ну, хрестик чи галочка, і друга клітинка, де буде трафарет, де треба йому поставити цифри за конкретного кандидата, з тих 8 візьмемо, які будуть відразу біля цього трафарета, там будуть стояти. Вони також стояти будуть в черговості, які також дійсний, і ваш голос зарахується за партію А. Але з жодного кандидата ви не хочете, і у вас є таке право ні за кого не проголосувати. До речі, треба поставити цифри там 0,3, наприклад, 0,4, бо може бути 12, там від 5 до 12 кандидатів взагалі викладається. Поставити, пам'ятаєте, колись на конвертах було, ще радянських, там, ну, старші люди пам'ятають. Там треба поставити так цифри. Але наголошую, якщо ви цифри навіть не поставите так, як в трафареті, але буде зрозуміло, що це цифра 3 чітко, чи цифра 4, такий бюлетень дільнича комісія повинна зарахувати. Я хотів би на цьому наголосити. Тобто, якщо розбірливо написано, але не по трафарету, і можна зрозуміти, що це 4 чітко, то дільнича комісія повинна зарахувати цей голос. Тобто хтось може неправильно там поставити трафарет. Не так страшно. Далі, коли будуть голосуватися вже голоси за ту чи іншу партію, то найперше ті партії, які набрали 5 і більше відсотків, вони будуть ділити між собою мандати. І відповідно потім визначається виборча квота. Згідно виборчої квоти буде встановлено, скільки на цьому окрузі пройде кандидатів від партії А. Наприклад, згідно виборчої квоти, вони набрали там певну кількість голосів, і в них буде два, від них із вісьми два проходить. Так. Два проходить. Якщо один з цих двох з вісьми кандидатів хтось набирає 25% і більше виборчої квоти, ну, виборча квота, скажімо, 1000 голосів. Якщо хтось з цих 8 кандидатів набирає 25%, тобто 250 голосів і більше, він стає на перше місце, незалежно, чи він 8, чи 7, чи 5. Він пересувається на перше місце, і він проходить. З тих 7, що залишилось, ніхто не набирає більше виборчої квоти. Тоді проходить той, хто був, то другий за ним. По цьому територіальному списку. Тобто при визначенні кандидатів основна роль відіграє
це територіальний список. Ось тут саме головне. Тільки коли вже буде ділитися вже остатки, ті, що залишаються від цілої суми, тому що, наприклад, партія отримала 10 бюлетенів, 10 мандатів, і ще залишилися дробові цифри, там, які потім складаються, ще один мандат є. То тоді, коли цей мандат додатковий, чи два мандати додаткові виходять на цю партію, тоді вже вступає в роль загальний список. І та людина, яка в верхньому, ох, і накрутили, верхньому ряду, вона стає депутатом. Ось така досить складна модель. Система досить складна, особливо це буде для виборчих, для нижчих комісій, для виборчих комісій це буде. Бо виборець проголосував, якби ось. Але оце. І ось тут така конкуренція, оце чому відкриті списки. Тому що, власне кажучи, тут конкуренція. Тобто рейтинговий кандидат, навіть якщо він в територіальному списку там шостий чи сьомий, але за нього багато хто проголосував, багато голосів, то він переходить на перше місце і з тих двох мандатів, які на цьому окрузі партія отримає, він гарантовано проходить. Ну, цікаво, як ви пояснюєте, чому така заплутана система от визначення рейтинговості і потім в результаті підрахунку? Навіщо? Не можна було якимось чином простіше це все зробити? Ви знаєте, що... Ви ж розумієте, Валентине Ярославовичу, до речі, всі про це говорять. Яким чином порахують людина... дільничні виборчі комісії оце все? Так, для виборця, ну, направду, те, що він повинен зробити, ви розказали, а ми ще обов'язково і покажемо, ну, так, візуально, як це має виглядати. Але те, що стосується підрахунку голосів, ось, і визначення рейтинговості, і, ну, просто я не знаю, це треба бути якимось, або це має бути дуже добре виписано, скажімо, ну, якийсь калькулятор дій. Дуже чіткий, причому ще під час підрахунку голосів членам дільничних виборчих комісій було би непогано, щоб можна було одразу в реальному часі звіряти, чи правильно вони рухаються, чи неправильно. Тому що, ну, дуже багато хто говорить, що можуть навіть і не встигнути вчасно порахувати ті голоси. Ні, там дається, 12 днів, так що там достатньо часу. Тобто виборчим комісіям дається 12 днів, територіальній виборчій комісії, щоб оголосити остаточний варіант виборів. Але ми знаємо, що в цивілізованих країнах ввечері виборів, а вже, скажімо, в 12 ночі чи в час там вже оголошують. І знаю весь світ, Валентин оголошують вибори, так, і хто переграв, вітає переможця. І ніяких проблем немає, тому що там стараються зробити модель виборів, систему виборів, точніше, досить таку, найбільш простішою. Як для виборця, так для суб'єктів висування, так, і для тих, хто або працює. Або технічно комісія. І правильно визначено і підготовлено. Все не просто так. Знаєте, якщо ми заговорили вже дійсно за бюлетені те, що ви пояснювали, ми зараз просто подивимося сюжет. Мій колега Владислав Корнелюк готував його для новин, для того, щоб дійсно, ну, принаймні, хоча б якимось чином підготувати, так, виборців до того, що їх чекає на дільницях 25 жовтня. Ми зараз його подивимося, а потім продовжимо розмову нашу. Будь ласка. Місцеві вибори, які відбудуться у нас цьогоріч, 25 жовтня, будуть значно відрізнятися від тих, які відбуваються у нас зазвичай. Новий виборчий кодекс, нові райони та нові громади. А окрім цього, буде і новий виборчий бюлетень. Замість одного поля для голосування тепер їх буде аж два. І куди ставити? Чи хрестик, чи галочку, чи проголосувати за якогось кандидата? За три тижні до виборів люди досі і не знають. У Центральній виборчій комісії називаються зміни полегшенням для волевиявлення громадян. Мовляв, тепер люди бачать, хто у партії, і можуть проголосувати за конкретного кандидата. Такі зміни внесли до нового виборчого кодексу народні депутати 16 липня цього року. Проте при процесі голосування можна допустити багато помилок. Тоді голос просто не зарахують. В цьому році документ для волевиявлення нової форми. І необхідно дуже уважно його читати і дуже уважно до нього ставитися. Його потрібно читати по горизонталі. Ліворуч буде перелік партій, посередині два квадратики з позначками, а праворуч пронумерований трафаретом перелік кандидатів від цієї партії.
Голова Луцької територіальної виборчої комісії Марія Парфенюк розповідає, що у виборчому бюлетні для обрання депутатів у сільські, селищні, міські, районні та обласні ради тепер дві клітинки для голосування – за партію та за кандидата у депутати. Друге поле є необов'язковим, наголошують у територіальному виборчкомі. Можна голосувати тільки за партію, якщо це буде підніматися тільки партія. Якщо не людина вибирає партію, а кандидата від цієї партії вона не може вибрати, то вона тільки голосує за партію. За іншого кандидата вона не може проголосувати іншої партії, того, що буде зараховуватися тільки за партію. Позначка. І так, якщо вона голосує за партію і хоче вибрати, то вона має вибрати кандидата від цієї партії. Щоправда, є певні правила для заповнення. Якщо ж з обранням партії все зрозуміло, то з кандидатом ні, бо ж поставити трійку чи двійку не так легко. ЦВК дало чіткі приклади, як має виглядати оця цифровка у другому квадратику. Тобто, якщо ця цифровка буде не таким чином прописана, як це в рекомендаціях ЦВК, цей голос може банально не зарахуватись, а бюлетень вважатись за спорчений. Тобто, навіть ми ж розуміємо, навіть цифру 3 можна написати по-різному. Можна отаким чином її написати, а можна, як рекомендує ЦВК, отаким чином написати. От і все. А от далі почнуться маніпуляції вже на дільничних комісіях. Проголосувати за окремого кандидата треба особливим цифровим способом, як рекомендує ЦВК. Якщо ж ви, наприклад, проголосуєте ось так, це вважатиметься зіпсованим бюлетнем. Кандидат політичних наук Олексій Буряченко вважає, що на цих виборах у виборчих дільницях буде багато маніпуляцій із бюлетнями. Наприклад, написати одну і ту цифру можна по-різному, а виявлять можливу помилку уже при підрахунку голосів. Насправді бюлетень дуже складний. Бюлетень взяли за приклад бюлетень з Польщі, з польської системи, але не подивилися, на превеликий жаль, як він реалізувався. Тобто близько 30% за наслідками виборів в Польщі було спорчених бюлетень. Розумієте? І це при тому, що в Польщі була широко інформаційно-роз'яснювальна кампанія державна, відповідно, як з цими бюлетнями працювати. Загалом вже таких бюлетнів 5, усі вони різних кольорів. Лише один із них для обрання міського, селищного, сільського голову світло-рожевого кольору залишиться без змін. Щодо інших, то експерти попереджають, відсоток зіпсованих бюлетнів може сягнути до 80%. Бо ж як така інформаційна кампанія, роз'яснення громадянам, як правильно голосувати, практично відсутня. Ну, сюжет ми подивилися, але є у нас запитання, власне, і до спікера так, того сюжету, ось кандидата політичних наук пана Буряченка, і, власне, те, що уже на сьогоднішній день відомо Валентину Ярославовичу, скажімо, оті певні роз'яснення ЦВК. Тому що от так дуже багато говорили, так, що якщо неправильно буде заповнений бюлетень, то він буде недійсний, так? І от те, що показано було на екрані, ось багато кого дійсно може десь і збити з пантелику, тому згідно із теперішніми роз'ясненнями, пояснюйте, як це має бути. Що ми побачили так, а що побачили і є неправда, і зовсім інакше тепер. Я вже про це казав, і в Виборчому кодексі чітка є стаття, один з пунктів, який говорить, якщо виборець поставить відмітку там за кандидата не згідно трафарету, але чітко буде зрозуміло, яка це цифра, бюлетень має бути визнаний дійсним. Я на цьому хочу наголосити і сказати це членам дільничих виборчих комісій, територіальних. Уважно прочитайте виборчий кодекс, там чітко це визначено. Тому тут інформація дещо неправильна. І я не думаю, що тут будуть спекуляції, тому що в виборчому кодексі це чітко записано. Але зрозуміло, що бажано, щоб виборці от писали так, як в трафареті. Але коли навіть ви напишете отак кругленько 0,3 чи 0,4, дільнича виборча комісія повинна визнати дійсним цей бюлетень. Я б хотів на цьому наголосити. Але ще повертаючись до цієї системи, я хотів би наголосити, що коли ви питали, які причини, ще одна з причин, що ця система більше вигідна крупним партіям.
потужним партіям, де, власне кажучи, буде приходити значна кількість кандидатів в депутати, тому що там справді може бути, там буде така боротьба між територіальними списками і на територіях, і буде... І один загальним. І загальним. Тут буде боротьба більше на територіях. А для маленьких партій там не буде ніякої боротьби, тому що може так виявитися, що вони, коли зайде один, вони отримують один бюлетень, один мандат, один там мандат. Перший. Ну, навіть якщо 4 мандати, то коли порахувати, то по 8 округах, скажімо, що 6, вони не пройде жоден кандидат, бо ніхто не набере відповідної виборчої квоти, і тоді буде визначатися, в них, наприклад, 2 місця, тоді буде визначатися, хто другий в списку. Тому ці територіальні списки для малих партій, вони фактично є, ну, там не буде конкуренції. І буде основним отой список загальний, який затверджується на конференції чи зборах політичної партії. Ну, тут дуже важливо дійсно, як будуть працювати у тому сенсі дільничні виборчі комісії, якщо, як ви кажете, вони правильно прочитають це норма виборчого кодексу. А ще обов'язково, звичайно, я думаю, що і вони, ну, вони ж матимуть право, Валентина Ярославовича, і постійно будуть звертатися до ЦВК за роз'ясненнями, ну, а там же ж теж люди, які однозначно повинні діяти відповідно до того виборчого кодексу, тому я думаю, що оті моменти такі ніби як елементарні, так, вони будуть вирішені і ніхто не буде зважати на те, що ви, скажімо так, не згідно з трафаретом поставили там ту позначку у бюлетені, а так, як от за звичкою. Головне, щоб це було чітко і можна було зрозуміти, який номер, власне, кандидата ви маєте на увазі, коли його заповняєте. Так, бо є люди, які не зможуть так заповнити. Але ви знаєте, мене от зацікавив просто момент оцей, Валентина Ярославовичу, чому навпроти, скажімо так, те, що стосується клітинка партії, вона порожня. І чому там, де є кандидати, так, чомусь вона заповнена трафаретом. Мене просто зацікавив цей момент, я не могла для себе це зрозуміти, а потім собі так подумала. Ну, не просто ж так очевидно. Так? Ті, хто розробляли цей документ, вони ж, очевидно, на щось сподівалися. Можливо, на якийсь перший етап, я не знаю, ну, там електронного підрахунку, можливо, голосів. Я просто подумала, що може так бути. І мене зацікавив цей момент і пригадався просто період, оте, що ви казали. 2015 рік, тоді, коли ми обирали, ми вже тоді обрали і говорили про певні недоліки отої виборчої системи, за якою ми обирали, власне, наші органи місцевого самоврядування. Хоча вона краще була, ніж нинішня, знаєте. Так. І тоді постало питання, так само тоді говорили, ми ж завжди, що говоримо по завершенні виборів? Ми кажемо про масові, там, певні, там, якісь політичні сили, яким не сподобалися результати, або вони були об'єктивні абсолютно, так? І в суди подавали, казали про фальсифікації. І найчастіше це було дійсно, якщо спочатку пригадуєте, був 2004 рік, ми говорили про погані списки виборців, так? Так, так. А потім ми почали говорити про... що почали фальсифікувати оті результати самого голосування. Те, що стосується самого бюлетеню, як його рахувати, бо є людський фактор, так, і є, звичайно, знаєш, дуже багато питань. Ось, і я знайшла, Валентина Ярославовичу, не повірити. Квітень 16-го року у Верховній Раді України зареєстрували законопроект, номер є 4404, про що йдеться? Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо електронного виборчого процесу. І пропонувалися тим законопроектом зміни, тобто під час виборів з метою зменшення фальсифікацій встановлювати на виборчих урнах оптичні сканери. От, з метою зменшення фальсифікацій при проведенні голосування та підрахунку голосів виборців, а також прискорення встановлення результатів виборів. І там дуже в пояснювальній записці все розписано, що це має бути за техніка, як це має працювати. І десь подівся той законопроект, десь він зник. Я оце його знайшла, але більше, мені здається, і навіть в контексті підготовки до цих виборів, і при обговоренні змін до виборчого кодексу, жодної мови про це я не почула. Але знаєте, чому знову ж таки згадався він мені? У нас, ну, оскільки ми ж не живемо на якомусь такому острові, де окрім України більше немає жодної країни. Зараз дуже багато говорять і в наших, так, там різних і ефірах, на центральних каналах та інформаційні стрічки, все, що стосується Киргизстану.
Ось і те, що там відповідні протести в результаті, так як там говорять, так про фальсифікацію виборів, і що не всі партії, які мали би ніби як пройти, так. За там різними екзит-полами вони не прийшли. Ось і все це говориться, переговорюється, і виступають там і президенти, і прем'єри, і говорять, частина з них там пішла відставку. Частина говорить про те, вулиця там вимагає перевиборів. Державний зараз переворот. Так, і от на одному із наших каналів я дивилася сюжет на цю тему, і там був коментар голови Центральної виборчої комісії Киргизстану. І знаєте, що вона сказала, що мене в цьому контексті зацікавило, Валентине Ярославовичу, тому я хотіла би от ваш коментар з того приводу почути. Я не знаю, яка країна Киргизстан, аж надто вона від нас далеко. Який там устрій, теж не знаю. Як там вони живуть, демократично чи не дуже, теж не знаю. Але вона сказала, що перевибори на сьогоднішній день є проблематичними, у якому контексті є регіони, де зараз наразі відсутня законна влада. А вона, як голова ЦВК, яка відповідає, власне, за весь отой виборчий процес, сказала, каже, що ну, боїмося ми, так, бо не маємо на кого перекласти відповідальність за несення, за матеріально-технічну базу, не повірити, урн, які щитують інформацію із бюлетенів. І я подумала, що ж там за країна така, у якій є урни, які щитують оті бюлетені. Мало того, там ще й сумніваються в тому щитуванні. А ми от з вами, Валентине Ярославовичу, говоримо про клітинки в центрі Європи, так? Про оті, знову ж таки, паперові бюлетені і про оті штрихи, які ми правильно чи неправильно маємо заповняти. От, що я вам хотіла сказати, а тепер хочу, щоб ви проаналізували те, що я от довідалася. Знаєте, я коли теж перший раз подивився цей бюлетень, оце, що треба цей трафарет, оце придумали цей трафарет, то відразу така думка десь виникла. А кому це вигідно? Чому дійсно людина не може там поставити галочку і тут написати трійку? Ну, правда, яка проблема? Трійку, чи як вона пише? От як вона пише? Дійсно, якби вони щитувалися десь сканерами, це можна було зрозуміти. Тобто, напевно, хтось десь якісь цілі має на рахунок цього. І те, що говорив переді мною політолог, і те, що я казав, але справді людський фактор на дільницях можуть сидіти некваліфіковані люди. Можуть сидіти люди, які не зовсім знають виборчий кодекс і таке інше. І можуть з цими бюлетенями бути різні маніпуляції. Це справді може бути десь і як ти вплинеш на цей процес. І, можливо, не це й розраховано десь. Щоб частина голосів не зарахована. А і ще друге, що дуже важливо, що ви ж дивіться, найважливіше, людина повинна проголосувати за партію. Так? Тобто за кандидата вона може не проголосувати взагалі, бюлетень дійсний. І навіть якщо вони визнають, що там якась закарлючка, їх не зрозуміла яка цифра, бюлетень все рівно буде визнаний, тільки не буде голос за кандидата відданий. Тобто в цьому випадку взагалі нівелюється відкритий партійний список. Тому що в силу вступає ось той список, закритий, який сформульований на затверджений, точніше, на конференції, з'їзді чи зборах партії. Так, і бачили той список тільки ті, хто його затверджував, так. І ті, хто реєстрував, відповідно. Тому ота верхівка і пройде політичної сили, якщо там буде визнана ціла низка отретівних кандидатів. А в нього там багато людей з села прийшли, з сільської місцевості, бабусі там, які не добачають трошки. Ну, всякі ж люди є. І неповносправні люди є. Десь там не так поставили. І таким чином ця людина втрачає значну кількість голосів. Ну, може, вона не дотягне до виборчої квоти один голос. Чи два голоси. А вона в списку 41. І все, він не попадає. І відповідно таким чином виходить закрита модель голосування. Ось той первинний список. І я так думаю, десь ми саме... Ми з вами і визначили, хто головніший. Я думаю, що швидше всього, щоб ту усунути внутрішню конкуренцію. Тому що якщо партія висунула, вона знає, кого висувати там. В перших рядах, в останніх. Я думаю, що це основна причина нівелювати ось цю відкриту боротьбу між своїми кандидатами, швидше всього. Тепер про Киргизію. Хочу сказати, що Киргизія дійсно унікальна країна.
там вона найбільш демократична з точки зору запровадження недержавних інституцій. А тут по урнах я зрозуміла, да, Валентин Ярославович. І спроб демократизувати цю країну. Вона суттєво, вона на Середньому Сході, але вона абсолютно не Узбекистан, не Казахстан, і, а Туркменістан чи Таджикистан – це взагалі окрема мова. Тобто там дуже потужний вплив був в свій час, Сполучені Штати в Америці, і там дуже багато недержавних неурядових організацій. Там величезні грантові програми, там частина населення взагалі живе за рахунок участі в цих міжнародних програмах, грантових програмах. І фактично західні партнери Киргизстану, там же ж була американська база військова в свій час, в якій ще країні там могла бути, а в Киргизстані вона була. І тому там зародилася багатопартійна система. В цих виборах брали участь 16 політичних партій, 4 пройшло. Де в нас? В Білорусі є політичні партії? Чи може в Таджикистані є політичні партії? Угу. Там є ці політичні партії. Це результат ось цієї роботи західних партнерів, які, в принципі, в Киргизстані намагаються створити демократію в цій країні, де в цих країнах створити демократичну модель представницької демократії дуже важко. І поки що ви бачите от, і запровадження ось цих відповідних урн, з зчитуванням автоматичним. Це, я думаю, вони в результаті грантових програм це все поставили і це запровадили. Тому вибори, з точки зору чесності, там були насправді чесними вибори. І це західні партнери кажуть, ну як, не можна обманути бюлетень, який проходить сканування і він зараховується. Ну як? Але справа в тому, що в Киргизії дуже потужні клани. І дуже країна розділена на північ і південь. Дві частини Киргизії, це дві різні частини, і один клан бореться з іншим. І коли перемагає один клан, там не можна про партію ще говорити в повному розумінні європейському цього слова, інший буде все робити, щоб не визнати це. І фактично, коли з тих чотирьох партій три урядові партії пройшло, так, і одна проросійська, всі оці зібралися на цій партії, зробили заколот в державі. Фактично сьогодні захоплені всі інститути влади, всі подали відставку в найвищі посадові особи, і спікер, і прем'єр-міністр, і мер Бішкека, і мер Оша, друге місто за величиною, президент невідомо де перебуває. От ось тут як це зробити, як цим країнам нав'язати демократію, ніхто не знає. І я сам сумніваюся, що там можливі такі демократичні процеси в цих країнах. Але те, що в них це є, а в нас поки сьогодні немає, то це дивно, да? В центрі Європи ми перебуваємо. Тому в виборчому кодексі, до речі, в нашому записано, що вибори можуть проводитися за експериментальними технологіями. В нас це записано в виборчому кодексі, то в нас це передбачено. І на якихось дільницях це можна було запровадити. Але я так думаю, цей час такий, що сьогодні немає коштів на це все, коронавірус. І, бо я б думаю, десь би могли б на якихось дільницях, в столиці чи інших містах, могло би бути щось таке запроваджено. Це кодекс нас передбачає. Але матеріальна бідність України, на жаль, не дає можливість цього зробити. Тому ось так Киргизія, і так Україна. Я згодна. Те, що стосується фінансових оцих моментів, так, вони суттєві. Бо ще от у 16-му році, Валентина Ярославовичу, там у пояснювальній записці до того законопроекту, так, стояла цифра у 3 мільярди. Це величезна сума, власне, а тепер для України то і тим паче. Я думаю, так, що коли Мінфін побачив цю цифру, Міністерство фінансів гіпертонічний криз вважається, так? То відразу цей закон був заветований ще на рівні міністра і десь його дуже глибоко заховали. Ну і щоб ви розуміли, пам'ятаємо, 16-й рік більшість була така хитка в тому парламенті, там її майже не було, тому проходження такого законопроекту було досить сумнівним. Ну, але в будь-якому разі, бачите, створили виборчий кодекс нам на місцеві вибори, які створили, і це вкотре, я повертаюся до тієї вашої тези, коли ви завжди говорите про це в ефірах, що отаким є, власне, ставлення центральної влади до органів місцевого самоврядування. Не доросла ще наша центральна влада, я би сказала так. До органів місцевого самоврядування. Швидше немає бажання, напевно. Ну, можливо. Ну, великого бажання немає, так, напевно. А знаєте чому? Це на продовження уже теми,
те, що стосується дійсно от стосунків центральна влада, так, парламент і органи місцевого самоврядування, бо пригадуєте, на крайньому ефірі тут у цій студії ми з вами обговорювали законопроект 3651. Так. Ось, і тоді ви говорили, що це надважливо ухвалити той документ до 25 жовтня. Ви на цьому кілька разів наголошували і пояснювали, чому це потрібно зробити, тому що там йдеться і про реорганізацію, і про право наступництва. Це фактично один із етапів уже завершення отих децентралізаційних процесів, а ми наразі, Валентине Ярославовичу, от, а нігде ми? Ми в комітетах, ну, можливо, в комітетах, хтось найчастіше більше на округах працює, бо має на це час, так? І Верховна Рада, очевидно, ну, є так, як є. Навіть якщо за умови, що вона збереться 20 жовтня, то, можливо, буде йтися тільки про перше читання державного бюджету на 2021 рік. І я дуже сумніваюся, що оті потрібні законопроекти, до речі, є ще частина законопроєктів, і на яких наголошує Асоціація міст України, і вона свої зауваги подала до тих законопроєктів. І так само чергове спонукає, пояснює, розказує і наголошує на актуальності отих ухвалення отих документів, а вони... Давайте ми спробуємо, маємо ще трошечки часу, Валентине Ярославовичу, у вас тут годинник, я отак собі орієнтуюся одразу. Що я на що? Так, спробуємо зрозуміти, чого ми не дочекаємося до 25 жовтня і чим це загрожує. Ну, найперше, так, тим самим районним радам. Тим самим райдержадміністраціям, тим самим райдержадміністраціям отим куцим, які стануть як ніби з великою районною радою. Ну так я це можу поки сказати, тому що у нас є ніби як всі. От, і що може бути далі? Давайте спробуємо це пояснити, бо знаєте як, хоча би хтось мусить, ну не знаю, хоча би свої міркування висловити з того приводу, тому що люди дійсно підвішені в такому стані невагомості. Так. Особливо те, що стосується людей, які працюють в апаратах райдержадміністрації та й районних рад. І районних рад. Звичайно. Так. Люди не знають, що робити. Ні то їм готуватися до звільнення, ні то ще не готуватися, ні то здавати справи і невідомо кому здавати, ні то йти на пенсію. Ну, тобто така ситуація дуже ну, непроста. Насправді, от фінальний такий етап він виявився найбільш таким проблематичним, тому що ми пройшли набагато складніші етапи і приймалися все більш-менш вчасно, особливо це травень, червень, липень. Це були унікальні місяці, які фактично завершили отаку. А я пам'ятаю ваш оптимізм. Ви казали, що ми все встигнемо. І зрозуміло, що якби так йшло, ніяких проблем не було. Але ось тут коронавірус і те, що в парламенті сталося, скільки хворих, зрозуміло, паралізована робота. І от 25-го в нас вибори, і там визнання депутатів, мандатів, все інше. Ну, хай це пройде тиждень-два, хай пройде півмісяця, хай місяць, і вже треба буде працювати. А повноважень немає, вони не визначені, структури немає. Ну, нема повноважень, і структури неможливо формувати. Так. Я маю на увазі це і районні ради, і дуже значною мірою це обласна адміністрація і районні державні адміністрації. Тому що коли ми говоримо за обласну раду, то фактично там нічого не змінюється. Як вона поки була. Поки принаймні. Ну, поки не внесемо зміни до Конституції. Поки не внесемо зміни до Конституції. Найбільш, скажімо так, без таких великих проблем сьогодні обласна рада. Власне кажучи, вона як була без повноважень, вона залишається без повноважень. Якщо говорити коротко, тому що всі повноваження обласні адміністрації, і ми не внесли зміни до Конституції, відповідно, обласна рада приймає рішення і делегує повноваження обласній адміністрації. Тут нічого не змінилося. А от найбільші проблеми – це на районному рівні. От чим мають займатися районні ради тепер? Нагадаю, що їх буде 4 замість 16, але яке коло повноважень на сьогодні чітко не визначено. Ось це найбільша проблема. Тобто ми обираємо депутатів, вони приходять 26 жовтня, ну, образно 26 жовтня. Або ще усі кудись вмістилися, Валентине Ярославовичу. У нас, здається, немає жодної такої райдержадміністрації, бо найчастіше районні ради. Луцька район, там великий зал, там без проблем. Добре. І в Камінь-Каширському великий зал. Ну, втішили. Тобто поміститися не помістяться. Але чим вони мають займатися? По-перше, джерела утримання цих рад абсолютно такі, що немає за що утримувати реально. Тобто це такі джерела віртуальні.
за які районну раду не отримаєш, який би там невеличкий апарат був. Тобто бюджет на сьогодні фактично не має бюджету. Далі чим вона має займатися? Тому що повноваження перейшли на базовий рівень, село, селищне, місто, територіальні громади. Залишились комунальні установи ще деякі. Але які комунальні установи залишаються, а які передаються в ОТГ? Теж чітко не визнано. Тобто мала бути нормальна політика, яку виробило Міністерство охорони здоров'я, яке каже, первинка переходить, а районна лікарня переходить в компетенцію районного центру. І відповідно фінансування переходить в цю громаду ОТГ. Всі все це знають і все відбувається по Україні. Але ж цього немає. Тобто і громади починають вишукувати шляхи, як їм бути в такій ситуації. Це ми говоримо за районні лікарні, це ж не говоримо за якусь там невеличку установу. Це ж залежить життя району, багатьох людей. Тобто в Ківерцях вже громада перебирає на себе районну лікарню, десь бояться це робити. Ну як так? Ви ж виробіть одну політику в Києві, і це ж ми унітарна держава, і зробіть по всіх районах один алгоритм. З Міністерством фінансів, Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти, Міністерство соціальної політики. Тому що секторальні реформи, це секторальні реформи, у нас найбільш проблемні в Україні. Тобто у нас Мінрегіон, фактично ми займаємося формуванням територій і все, що з цим пов'язано, а ось секторальні, я маю на увазі, соціальна політика, освіта, культура, охорона здоров'я – вони ж на рівні міністерства мають цю політику чітко випереджати події. Не то, що їх просять, що там робити. Ну, ми подумаємо, вам скажемо. А може і не скажемо, ви самі там розбираєтеся, що чи всього так буде. Ось. Тобто грайте на випередження, що людям робити з інфраструктури. Або ви, якщо зберігаєте, хочете їх зберегти в районній раді, компетенції районної ради, то давайте так тоді робіть. Тоді буде зрозуміло, чим займається районна рада. Будуть знати, що на рівні району залишається районна лікарня, соціальна сфера, скажімо, там, профтехучилище і так далі, дороги районного значення. Тобто визначиться з цим, але вже що ви ще чекаєте? Ось така, це не політика, це взагалі щось незрозуміло відносно цих органів місцевого самоврядування. І те саме зараз районні державні адміністрації. Чим тепер має займатися районна державна адміністрація? Тобто якщо значна функція перейшла в об'єднані громади, то визначить ті функції, які залишаться вже в віданні району і державної адміністрації. І тут Асоціація міст України якраз з цього приводу висловила своє занепокоєння навіть з тим проєктом, про який ми кажемо, 3651. Тому що там є намагання залишити в адміністрації дуже серйозні повноваження, які сьогодні є, плюс туди додати ще повноваження, які мали виконувати певним чином префектури. А отак? Контрольно-наглядові функції, і плюс функції, які вони взагалі не мали, це координація спрямування діяльності на території району чи території області, територіальних підрозділів міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. Таким чином адміністрація перетворюється ще в більшу структуру з точки зору управління і вже нагляду, якого до цього в них немає. Так. І плюс координація всіх органів. Тобто не створили інститут префектури, то ми цей інститут трансформуємо в обласні районні державні адміністрації. Ось. Але і таким чином тут стосовно місцевого самоврядування виникають певні перестороги. Тому що це не виписано в Конституції, це надається законом. І тут буде великий суб'єктивний фактор, хто там стане головою адміністрації, як він буде стосунки вести тепер з місцевим самоврядуванням. Тобто тут ми висловлюємо таку цілу низку застережень в цій сфері. І тому це дуже небезпечна ситуація. Вибори закінчуються, а нічого не зрозуміло на цій стадії. Ось. І, ну, я надіюсь все-таки, що все-таки Рада, Верховна Рада збереться. Чи 20-го, чи якого. І не бюджет будуть розглядати. З бюджетом ще є в нас час. Бюджет не так у нас першочергове питання. До грудня місяця ще можна прийняти дуже часто. Ну так, ще є ще час, звичайно. А тут немає часу.
Тому це питання, я так думаю, ну я би якби от працював, я б тільки так би став ці питання, які треба вже сьогодні вирішувати. Тобто їх вчора ще треба вирішити, але хоча б сьогодні будемо вирішувати. Тому що людям завтра працювати, це вся Україна. Це стосується всіх регіонів України. Це не питання якоїсь там точкової там одної адміністрації чи районної ради, чи якоїсь ОТГ. Це вся Україна сьогодні в очікуванні, що ж буде завтра. А це я тільки сказав такі компетенційні повноваження. Ви ж сказали за людей. Ці люди вже попереджені за 2 місяці про звільнення, власне кажучи. Ну, хтось попереджений, а хтось ще не знає, бо дійсно є просто ті, що читають інші, відповідно до букви закону, а нема, то ми ще й вчимо. А інші сказали, що ви будете, але вони теж не впевнені, що вони будуть, тому що невідомо, що приймуть, які функції залишать на районному рівні, то в тій же ж районі державній адміністрації. І тому така невпевненість і велика кількість професіоналів просто піде. І вже люди шукають, де є можливість перейти в об'єднану територіальну громаду, ці, що новостворені зараз. Фактично всі стараються сьогодні, хто працює в районних радах, районних адміністраціях, піти в ОТГ, які зараз створюються в районних центрах, де їх не було, цих об'єднаних громад. Тому що там буде створена структура нова, вона буде... Ну так, та й, власне, і громади мають бути зацікавлені в таких фахівцях, бо ми ж пам'ятаємо, як створювалися ОТГ, і де, і як вони шукали ну, в районному центрі від юристів це, і все інше. Це не так складно, а візьміть, найдіть фахівця-юриста чи економіста хорошого в віддаленому селі. Це проблема. Валентин Ярославович, в нас навіть з вами не залишилося часу на якісь резюме і на якісь висновки. Знаєте, ну так. Резюме, що надіємося. Коротенько. Яким буде життя після 25 жовтня? Ви знаєте, я великий оптиміст, всі це знають, напевно, в області. І кажуть, який Малиновський дуже оптимістично налаштований. Я вам скажу, що все буде добре. На мою думку, тому що ми зробили найголовніше. Ми зробили те, що ще 5 років тому вважалося фантастикою взагалі. Більшість взагалі не вірила. Коли я приїжджав в громади, розказував, як це має бути і що має бути, ну, на мене дивилися такими очима, ну, думаю, поговори, там, поїдеш в Луцьк, а ми тут, як були, будемо далі сидіти в цій сільській раді, як воно й було. Ось, але все це збулося. Все, про що я говорив, але я ще говорив ще з 2005 року. А в 2010 році я це науково обґрунтував. Все це збувається, все реально це збулося. Я думаю, що все-таки в таких стресових ситуаціях українці десь починають нормально потім щось, ну як нормально, можливо, в тих умовах якось зорганізовуються і приймають відповідні акти. Я думаю, що все-таки здоровий глузд тут переможе і всі розуміють ті загрози, про які ми казали. І все-таки зберуться, приймуть. І після 25-го ми будемо жити абсолютно в інших умовах. І хочу сказати, що ті проблеми, які, бо я так трошки ми песимізму тут трошки навіяли наших глядачів. Я вам скажу, що рівень району області, він є вторинним. Тобто він не є визначальним. Основне – це рівень територіальної громади. А тут ми все зробили, що могли зробити. На рівні територіальної громади ми утворили громаду нарешті, вперше за всі роки незалежності. Саме тут вирішуються всі питання людини, саме тут надаються послуги. Рівень району, області, повторюю, він має виконувати те, що залишається невиконаним на цьому рівні. Тому навіть якщо будуть якісь такі проблеми питання, вони не є суперзагрозливими для позитивного розвитку. Ми створили фундамент України. Оце на мене вселяє оптимізм. Спасибі. Ну і до глядачів наших звертаюся. Відповідно до того, що сказав Валентин Малиновський, аналізуйте, думайте і робіть свій правильний вибір 25 жовтня у своїх громадах. Дякую, Валентине Ярославовичу. Валентин Малиновський, консультант з юридичних питань Асоціації міст України, доктор політичних наук, професор ЛНТО, був гостем сьогодні нашої спецтеми. По максимуму спробували, обговорили, будуть виникати запитання, обов'язково будемо зустрічатися. Обов'язково. Спасибі вам, спасибі Дякую. Глядачам, які були разом із нами. Залишайтеся із телеканалом «Аверс», бо інформаційний вечір у нас триває. Спасибі.